Хочеться, щоб ми працювали цього тижня злагоджено і продуктивно. У нас дуже великий перелік важливих законів. Зокрема, в четвер ми повинні розглянути 5 важливих урядових законів, які спрямовані на підвищення прожиткового мінімуму українців. Ми ще в проєкті бюджету передбачали, що ми з 1 грудня будемо піднімати соціальні стандарти. Побачили, що все ж таки реформи в українській економіці, вони є і вони працюють. І тому ми можемо тепер наблизити збільшення соціальних виплат на вересень місяць. Хочу запевнити людей, що з вересня місяця будуть збільшені виплати. Якщо не встигнуть в цьому місяці, то на початку жовтня, як зауважив голова уряду Арсеній Яценюк, будуть донараховані всі платежі. Друге питання, що нам треба розглянути, блок питань, які треба розглянути цього тижня, це ми знаємо, що уряду вдалося реструктуризувати зовнішні виплати, і нам треба проголосувати законопроекти номер 3056, 3057, 3058 та 3059. Це надало можливість нам заощадити гроші, які ж ми одразу направляємо на соціальні виплати. Наступне, у порядку денному є законопроекти про лібералізацію візового режиму, які теж треба голосувати. Наприклад, це 2654, це ми унеможливлюємо внесення застави за корупціонерів, тобто це план з лібералізації візового режиму.